Кілька днів тому президент країни-агресорки Владимир Путін сказав, що Захід буцім намагається розділити Росію, щоб на території ще поки Російської Федерації з'явилися московити, уральці та якісь інші народності. І от вчора, за часом на Вашингтонщині, під час брифінгу речниця Білого Дому Карін Жан-П'єр назвала Росію Російською Народною Республікою. Совпадіння? Хто знає?